За дві години до початку засідання сесії Семенівської громади біля школи перших-других ступенів у селі Садки зібралися батьки і вчителі. Добиратися далеко до інших шкіл із-за того, що в нас дуже погані дороги. Це одне. Друге, у мене дітки не переносять самого транспорту, тому що закачується. Обіцяю, що закуплять автобус на 40 місць. Ну, я хочу зразу сказати, даний автобус походить декілька місяців, тому що на цих дорогах він швидко вийде з ладу. Це теж некомфортно. І нам діток треба буде піднімати десь годинки 6, щоб дітки встигли вчасно добратися до школи. Ніякого попередження мені про те, що з 1 вересня наша школа закривається чи понижується в статусі, нам як вчителям не було. Програми про оптимізацію нам представлені на обговорення не було. Ми це все дізналися по слухам, ми це все самі самостійно віднайшли в інтернеті. Директорка школи Ірина Тринчук показує приміщення школи, де навчається 48 учнів та працює 11 вчителів. Жінка каже, у їхньому навчальному закладі розпочали ремонтні роботи і готуються до нового навчального року. На оптимізацію у цьому році вони не розраховували. Ми не можемо понизити ступінь до початкової, бо це означає, що це повністю наша самоліквідація, як можна завгодно це все назвати. Відстань від нашої школи до найближчих шкіл нашої громади, це, наприклад, Красівка нам пропонують, чи Нізгірці, та сама Красівка – це 18 кілометрів, Нізгірці – близько 14, дороги страшенні. В цьому році планується розпочати серпня місяця будівництво дороги. То, можливо, треба відтермінувати цю реорганізацію. За словами начальника відділу освіти Семенівської громади, процес реорганізації шкіл у громадах невідворотній. Він прописаний у законі про освіту в 2017 році. У нас є 7 закладів. Серед них це заклади освіти 1-3 ступеня, це їх 4, а 1-2 ступеня – це 3 таких заклади. Якщо ми сьогодні не вирішимо ніякого питання стосовно реорганізації цих закладів, у нас на кінець бюджетного року нестача заробітної плати 1 200 000, і якщо ще буде позитивний сценарій, з початку нового бюджетного року ця незабезпеченість буде у кількості 4 мільйонів гривень. За дві години на сесії Семенівської територіальної громади депутатською більшістю було прийнято рішення про реорганізацію шкіл. За словами керівниці Семенівської громади Наталії Семенюк, цьогоріч планується ремонт доріг і виділено кошти на додатковий транспорт. Із бюджету Семенівської громади виділено 650 тисяч для співфінансування шкільного автобуса, який необхідний. У громаді є 3 шкільних автобуси, 4-й шкільний автобус для забезпечення підвезення учнів до навчальних закладів і вихованців до шкільних навчальних закладів. Красівська школа 1-3 ступенів стала однією з базових навчальних закладів, де навчатимуться учні Семенівської громади. Директорка Галина Вотюк про прийняте депутатами рішення дізналася від нашої знімальної групи. Жінка каже, їхня школа розрахована на 350 учнів, фактично навчається 69, тому місця вистачить усім. Наше приміщення має гарну їдальню, спортивну залу, актову залу, великі сонячні класи, початкова ланка в нас забезпечена інтерактивними комплексами. Всім учням буде в ній добре, затишно, і ми гарно їх зустрінемо з 1 вересня. За словами Галини Войтюк, досвід підвозу з інших шкіл до Красівської вже є. Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.